У центрі Нью-Йорка можна побачити на будинках таблички з назвами вулиць двома мовами – українською та німецькою. Збереглися і споруди, побудовані німецькими колоністами. Млин Петра Діка, колишній кооперативний магазин, тепер історико-культурний центр, ця церква – колишній будинок промисловця Янзена. Буквально за десятиріччя тут було відбудовано 6 парових млинів, продукція яких славилася на всю Україну. Тоді, розповідає Надія, Нью-Йорк був промисловим селищем, куди приїжджали працювати люди з усієї Донеччини. В Нью-Йорку були механічний завод, чорноливарне підприємство, дуже великий завод сільськогосподарських машин Нібура. Перейменували Нью-Йорк на Новгородське з приходом радянської влади. Тоді ж німців-засновників було репресовано. Не можна побудувати щасливе життя населеного пункту, якщо знищені люди, а там були в основному німецькі і українські прізвища, це дуже великий список, якщо були знищені люди, а потім було знищене назва населеного пункту. Причому перейменування в 51-му році, воно відбувалося без опитування. За повернення історичної назви місцеві жителі боролися більше 7 років. Зверталися до обласного керівництва та народних депутатів. Це такий бренд, який дасть новий поштовх для розвитку нашого селища, яка мотивація для молоді, що тут можна буде залишитись і з гордістю говорити, що я живу в українському Нью-Йорку. Сьогодні в історико-культурному центрі Нью-Йорк – День відчинених дверей. Так святкують повернення історичної назви. Сюди на екскурсію можуть прийти всі охочі. Нью-Йорк для всіх була як таке щось, як фантастична якась історія. Ніхто не заглиблювався в чому саме був Нью-Йорк, скільки проіснував Нью-Йорк, що сталося з тими людьми, які розбудовували його на початку 20-го століття. Тому тема відчинених дверей сьогоднішня – це історія. Міняти прописку у паспорті місцевим не потрібно, розповів телефоном заступник керівника Турецької військово-цивільної адміністрації Олександр Андрусенко. У всіх реєстрах, з якими стикаються громадяни, наприклад, там реєстр виборців, реєстр щодо нерухомості, кругом будуть діяти старі назви. І паралельно Новгородськ, і паралельно Нью-Йорк. І вже людина сама буде вибирати, захоче вона перейменування, вона може звернутися до відповідного органу і сказати, зробіть мені штамп реєстрації у паспорті або відповідно внесіть до реєстру відомості, що я там мешкаю у СМТ Нью-Йорк. На в'їзді до селища поки залишається табличка із назвою Новгородське. Проте після вступу у дію постанови про перейменування встановлять нову стелу, розповів заступник керівника ВЦА. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.